На театральному майдані Тернополя провели регіональний етап чемпіонату України зі стрітболу. Участь у турнірі взяли 30 команд з Тернопільської, Рівненської та Чернівецької областей. Організували чемпіонат представники Федерації баскетболу України. Учасники змагалися у трьох категоріях – жінки, чоловіки та учасники до 18 років. У перших двох категоріях перемогли команди із Рівного, а в категорії до 18 років – спортсмени з Чернівців. Два тижні тому такі ж змагання провели у Рівному. Всеукраїнський етап чемпіонату зі стрітболу пройде у Києві 11 вересня. Там оберуть найсильнішу команду, яка представлятиме Україну на європейських змаганнях.